Ліна Костенко, мадам Андро. Яка вже там красуня з тої Анни. Мадам Андро давно вже у труні, а з гучномовця лине вечорами: «О, не співай, красуне, при мені!» Вона стара, їй років 150, і ось воно, посмертне рандеву, його арабський профіль з пінопласта і тінь Христа від неї на траву. Вона була красунею, а нині одна з блискучих фрейлін при дворі, в маленькому містечку на Волині. Лежить вона отут в монастирі. Над нею вечір свічечку проносить, і хмари йдуть, великі і сумні. Як він благає, як він її просить: «О, не співай, красуне, при мені!»